Контрнаступ Збройних сил України буде дуже вражаючим. От таку думку висловив колишній директор ЦРУ генерал Девід Петреус, який нещодавно був в Києві. За його словами, Україна має в своєму розпорядженні інженерні війська, що проривають загородження і розміновують мінні поля, протиповітряну оборону, яка захищає їх від російських літаків, потужню броню від протитанкових ракет, засоби радіоелектронної боротьби, що глушать радіомережі росіян, а також артилерію та міномети. Усе це, на думку Петреуса, призведе до того, що контрнаступ буде стрімким. Його кульмінація може настати вже через 3-4 доби після початку, і Росія зазнає масштабних втрат.